Випалені поля, загиблі тварини та шкода для здоров'я людини. З початку року на Закарпатті сталося 343 пожежі, спричинені палінням сухостою. І майже 2,5 сотні за неповні 3 тижні березня. Лише у Виноградівському районі рятувальники погасили 26 загорань. Люди увагу на пожежну безпеку абсолютно не дотримуються її. Просто підпалюють оту суху траву і збираються, йдуть собі додому. Загроза виникає і саме тоді, коли пожежа стається біля лісових масивів. Люди переконані, що попіл живить ґрунт і підвищує родючість. Зізнаються, спалюючи траву, економлять час і сили, аби не косити і не переносити сіно в інше місце. Прийде через 2 місяці, ви дивіться, яка там трава буде зелена. Є там ніяких тварин. Ми там, де мурашники, то там не палиме. Є там в одному місці мурашник був, то не киваємо. Ну, як вам казати, воно на другій, коріння не повредить. То ж верхи згорить, та і все, воно недовго горить. Воно раз-раз, та і все. Ну так ми не палю, бо, як вам казати, не можеш палити. Ну. Екологи ж кажуть навпаки. Паління сухостою не просто знищує верхній родючий шар ґрунту, а й вбиває мешканців полів – комах, гризунів, птахів. Тварини не встигають втекти від вогню і заживо згорають у траві або задихаються. При згоранні цих листочків з цими хімічними токсичними речовинами під впливом вогню проходить реакція і утворюються нові токсини. Ці ж речовини знову просочуються в ґрунт і знову вбирає в себе рослинка ці речовини, і якби вона знову стає отруйною. А дим від спалювання сухостою небезпечний для здоров'я людини, особливо для алергіків та астматиків. Вуглець та інші сполуки, які вивільняються під час горіння, можуть викликати онкологічні захворювання. З димом у повітря потрапляють діоксини – одні з найбільш отруйних для людини речовин. У людини появляється свербіння, може бути, отір може червоніти, дискомфорт по віках може бути. Якщо з боку носа, значить може людина чхати, виділення, ринорея може бути, ну як іде, як ми кажемо, по типу простудного захворювання. Якщо людина, допустимо, довгий час перебуває, ну тривалий період перебуває в тому, чи на відкритих ділянках в основному це буває, значить воно може бути як канцероген. Палити листя чи суху траву забороняє закон. За це передбачений штраф від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб. Для підприємців більше – від 850 до 1700. Найважче боротися із самовільним палінням сухостою у селах, адже накладати штрафи та виписувати протоколи сільради не можуть. Мусять викликати патрульних та рятувальників. Сільрада попереджає, наклеюється повідомлення про те, що не спалювати сміття на полях і суху траву або сухе листя. Але то, можна казати, нічого не дає, люди не прислуховуються до наших повідомлень і палять, кожен на своєму на земельній ділянці. Біологи кажуть, краще залишати суху траву на полі чи компостувати, щоб не створювати небезпеку собі та іншим. Адже вогонь на полі вмить може стати неконтрольованим і знищити не тільки траву, а й людське помешкання та навіть забрати життя. Злата Лакатош, Єгор Деркачов, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.